дитинство одне на всіх. Фотовиставку під такою назвою відкрили в обласному краєзнавчому музеї. І вона присвячена діткам з інвалідністю. На фотовиставці представлено 15 фоторобіт. Матвій – допитлива і позитивна дитина. Він любить книжки і йому дуже сподобався наш мікрофон. Хлопчик залюбки позував на фотокамеру, розповідає його мама Ірина. Для мене це дуже велике, тому що він сам насамперед він є дитина. У мене є троє дітей, дві дівчинки, і він, і для мене син теж є дитина. І я його не можу закрити в чотирьох стінах і сказати, що будь там. Тому, якщо є така можливість, я дуже рада. Дуже рада, що ми взяли участь. Презентація фотопроекту «Діток з інвалідністю» відбулася у партнерстві з проектом «Життя без меж» Олени Коваль. Це лише один із запланованих заходів у рамках проекту. Це є, можна сказати, один із проєктів. Вже скоро в вересні цьому проєкту, цьому русі виповнюється рік часу. Він започаткований в вересні 2018 року. З того часу вже більше 10 проєктів втілено в життя. І цей проєкт, він теж з його ініціативи створений. Фотовиставка націлена на адаптацію особливих дітей у суспільстві та серед однолітків, розповідає співорганізаторка та меценат Ірина Демкура. Адже, на її думку, сучасне суспільство не завжди з розумінням ставиться не лише до таких діток, але й до їхніх батьків. Нам би хотілося дуже тут, в Україні, і тут у нас, в Тернополі, привернути таку особливу увагу до таких дітей і до мамів. Тому що їхні мами, вони, я рахую, що це мами фактично героїні. А діти, вони, це дуже важливо, коли ми привертаємо увагу суспільства, що є така проблема, є такі діти. І дуже багато ми сьогодні працюємо в цьому напрямку, щоб зробити такий центр реабілітації, щоб допомогти мамам. Ми з ними робимо дуже багато заходів, таких психологічних заходів, коли вони можуть вийти з дому, коли вони можуть десь з кимось попрацювати, коли вони можуть десь приділити собі вільного часу, а хтось може в цей час позайматися з дітьми. Чотирирічний син Ольги Навроцької Ромчик – один із учасників фотосесії. Жінка каже, діти безпосередні і вони чудово знайшли спільну мову між собою. На її думку, між дітками не має бути меж, часто їх створюють дорослі. Охоче йшов на цю фотозйомку разом з татусем. Татусь привів його, і він навіть не відчував ніякої різниці. Вони разом з хлопчиком почали гратися, почали позувати, сідати так, як їм треба, а поза зйомками ще навіть десь і гратися. А фотограф Наталія Карпюк розповідає, що фотосесії з дітками завжди емоційні і позитивні. Але я вперше з такими дітками, але я хотіла показати в своїх фотороботах, що вони такі самі діти, як і звичайні, вони нічим не відрізняються. І вони можуть працювати, вчитися в звичайній школі, в суспільстві нашому можуть існувати так, як звичайні дітки.